Він сказав, що Путін не захотів розмовляти з президентом Зеленським, а не що Росія відмовилася. Вся специфіка цієї ситуації полягає в тому, що Росія залишається в нормандському форматі і в ТКГ. Тобто де-юре вони приверженці міра і кажуть, що все дуже добре. Вони нам казали на минулому засіданні ТКГ, позачерговому, яке відбулося позавчора, що вони декілька разів повторили, що вони залишаються вірними домовленостям про припинення вогню від 22 лютого 20 року. І через годину вбили нашого солдата і поранили ще. Ми всі добре розуміємо, що таке Російська Федерація, і, точніше, її керівництво, як воно функціонує. Тобто, але де-факт, де-юре вони залишаються вірними. Зрозуміло. Чи можна трішки гучніше, пане Олексію, або ближче до мікрофону, тому що запогано чуто. Дивіться, є мова про те, що президент невдовзі відвідає Францію і зустрінеться з Еммануелем Макроном. І у фокусі уваги, безумовно, ситуація на Донбасі. Скажіть, будь ласка, про що конкретно говоритимуть президенти? І чи по тому, можливо, запланована так само поїздка, візит до Німеччини в розмові з Ангелою Меркель? Тобто це будуть ось такі візити по країнам, які представлені лідерами нормандського формату, без Росії, безумовно. Про що буде конкретно мова? Дивіться, наскільки мені відомо, окрема бесіда буде на трьох форматі: Франція, Німеччина і наш президент. Це планується. А візит у Францію – це черговий плановий візит президента, який йде за планом його міжнародної діяльності. Тобто, безумовно, там будуть обговорювати нормандський формат, і мінські процеси, і ситуацію на Донбасі, і навколо України, ще й декілька питань. Але цей візит не замінить бесіду, яка має відбутися в рамках N3. Тобто, Німеччина, Франція і наш президент, лідери країн, яка буде присвячена цілком нормандському форматі, формату і мінському процесу. Дивіться, є ще одне запитання, яке пов'язане з заявою пана Резнікова. Він сказав про те, що українська делегація в Мінськ не повернеться. А також була заява про те, що можливо ось цей майданчик мінський, на якому нині відбуваються перемовини, перенести там до Польщі, до прикладу. Раніше це була Астана, потім там пропонували Швейцарію, наприклад. Тобто різні є формати, але з останнього це безумовно зараз Польща. Наскільки зараз проробляється ось цей варіант, наскільки це можливо, чи згодяться на нього росіяни? І ось мінський майданчик, він зараз також заблокований фактично? Чи як? Чи є відеоконференція, є відеозв'язок і робота продовжується? Він не заблокований. Ми в вівторок-середу буде чергове засідання на рівні підгрупи загального засідання. Що стосується перенесення, можливо, тут треба розуміти, що це дуже віддалена і доволі абстрактна перспектива. Тому що це можливо буде лише, як закінчиться пандемія COVID. Я не бачу найближчим роком, щоб це відбулося, були зняті карантинні всі ці заходи. Тобто розмірковувати на тему, яка стане актуальною по-справжньому за рік, коли в світі так швидко все змінюється, я думаю, що це лише припущення, скажімо так. Або декларація про наміри, ніж практика. До речі, ж має погодитися всі сторони, в тому числі Росія. Чи захоче Росія в країні НАТО проводити перемовини, в мене є великі сумніви. Навіть якщо це реально і будемо переносити, то треба буде шукати якусь нейтральну країну, на зразок Швеції, Австрії або щось на кшталт. Пане Олексію, як ви бачите, чи варто нам очікувати ескалації? Що зараз потрібно робити Україні, можливо, нашим західним партнерам, для того, щоб у нас все ж таки був мир? Тому що після 1 квітня, по суті, Росія відмовилася від режиму припинення вогню. Росія не відмовилася від режиму припинення вогню. Вона декілька разів підтвердила свою вірність цьому режиму. Вона сказала інше, що ми маємо вдосконалити механізм контролю за додержанням режиму припинення вогню. І друге, що підписаних домовленостей достатньо. Але вони декілька разів фактично декларували і кожного разу повторюють, що вони вірні режиму припинення вогню. І вбивають наших солдатів. Тобто ситуація специфічна, ми маємо бути точними, от я намагаюся точно пояснити, точно зазначити, що відбувається. Щодо перспектив. Треба розрізняти стратегічну дезінформаційну кампанію, яка проводить керівництво Російської Федерації з метою налякати нас і Захід так, щоб ми пішли на поступки і одразу пішли на перемовини з ними, зокрема по спектру питань, там північний потік і так далі, між реальною військовою активністю. Страшних 28 батальйонних тактичних груп, навіть якщо 25 під'їде, це цілком недостатньо для того, щоб здійснити військове вторгнення в Україну. Перспективи повномасштабної війни або навіть регіональної війни, відкриття нових фронтів проти України замалі.
Моя позиція така, що ми можемо очікувати загострення на вже існуючому фронті, тобто на лінії розмежування, і навіть спроб просунутися, захопити якесь там перехрестя або чергове маленьке місто або селище. Але я не думаю, що будуть відкриті нові фронти з північного напрямку або з південного, з Криму, хоча загроза буде постійна. І в риторики своєї Російської Федерації побачити, за два тижні дійде до упомінання ядерної зброї, яку треба застосувати проти, принаймні не на рівні офіційних осіб, а на рівні ток-шоу, блогерів. Але я розумію, Захід, і ми демонструємо Російській Федерації, що перше, всі проблеми треба вирішувати політико-дипломатичним шляхом, а по-друге, військовий шлях, він безперспективний і небезпечний насамперед для самої Російської Федерації, що він дуже дорого їм обійдеться, якщо вони підуть на це. А щодо качання фронту, намагання вбити там ще декілька наших солдат, я завжди кажу суспільству, що ми треба готуватися, що втрати будуть. Іде війна. Вони будуть вбивати нас, ми будемо, наші солдати, ми будемо відповідати їм, на жаль. І ми маємо чіткий графік, який крилює між цими ескалаціями на фронті з короткими такими вспишками насильства, грубими порушеннями режиму припинення вогню з трагічними наслідками, які точно крилюють з засіданням РНБО українського або ТКГ. Тобто або безпосередньо перед, або одразу після. Росіяни вважають, що цей тиск кров'ю заставить, примусить нас піти на поступки в нас і Захід. Ми постійно їм демонструємо разом з партнерами, що це марна думка. І наша головна мисль наступна, що давайте-ка, друзі, ми повернемося до повного і всеосяжного режиму припинення вогню, так, як це було перші декілька місяців після його заключення, коли майже не гинули люди, майже не стріляли. І всі наші протиріччя, яких у нас багато, будемо вирішувати в ситуації, коли не вбиваємо ми вас, а ви нас. Коли не гинуть люди, не гинуть мирні мешканці. І забезпечимо тишу і будемо вирішувати, скільки потрібно. Але вони вважають, що шлях тиску, в тому числі тиску крові, це перспективно для них. Да. Ми показуємо, безперспективно. Олексій. Безперспективно нічого не буде. Не намагайтеся.